Другий день другої неділі Великого Поста. І церква предлагає нам читати далі книгу пророка Ісаїї, уже 5 глава. Часто у Господа Христа Ісуса, нашого Спасителя, упоминається виноградник у різних варіантах. Но в одній із притч прямо називає Господь виноградник неким Божим даром, тим, що Господь устраює для нас, робить нам умови з комфортом і просить нас, щоб ми перебували в тому виноградникові. Що від нас просить? Чесно трудитися, а коли прийде время знімати грозді винограда, по-нашому грезна винограда, лим треба віддати ті плоди тому, чий то виноградник є. Так от ми і єсмє в Божому виноградникові. Бог дарує нам всі умови для духовного розвитку. І якщо ми мудрі, то в свій час, рано й вечір, дякуємо Богу за те, що ми у Божому винограднику. Приносимо благодарення Божому винограднику в церкві Христовій, де глава виноградника – сам Христос Ісус, Господь, а наші патріархи, митрополіти, єпископи, лише ті представники, предстоятелі церкви, ну а ми всі разом у винограднику Божому. Ну, як сказав Господь одного разу винограднику, дуже виноградарі воспротивилися і не хотіли віддавати Богу плоди, і були покарані, а виноградник Господь віддав другим, чесним робочим. І нині читаємо в пророка Ісаїї: «Виноградник Господа Савофа єсть дом Ізраїлів, а мужі Іуди – це любимоє насаждення Божоє». І він чекав, Бог чекав правосуддя, но от у винограднику б'ються кровопролиття. Він чекав правди, і от воплі народа б'ють народ, не дають потребне народу. Горе вам, прибавляючи дом к дому, скуповуючим квартири, присоединяючи поле ет полюві, захватуючи цілі гектари землі, так що другим не остається й міста, як будто ви є ні богачі, поселені на землі, каже Господь. В уші мої сказав Господь, Савов пише Ісаїя: «Многочисленні ваші доми безбожники, то, що ви набрали, нахватали, будуть пусті, великі і красні будуть, але будуть без дітей, без жителів, у вас не буде благословенних дітей, многі з вас не увидять внуків, ваші дома красиві будуть мертві, пусті». 10 участків виноградникові дадуть лем-1 бат, то є міра. І хомер посіяного зерна ледве принесе 1 ефу. Зато народ мій, каже Бог, піде в плен. Непредвиденно, а вельможі його, пани його міністри будуть голодати, а багачі будуть томитися жаждою. У них буде много грошей, а їм води не буде хватати. Зато преісподня, пекло розширилося і без міри розкрило свою пасть страшну. І зайде туди слава богатих, і багатство богатих, і шуми їх, і слава їх, і всі їх медалі, що веселить їх нині. І преклониться чоловік мудрий, і змириться муж, і глаза гордих поникнуть. І лиш тоді Господь Савов превознесеться у суді, і Бог святий явить святость свою в правді. І так знову виноградник. В тому виноградникові, де не моляться, а б'ються, земля перестає родити, пшениця не дала плод, виноградник ледве на тих зернах по 2-3
виноградинки. А почому? Народ Божий, котрий збитий з толку, а часто бувають його вожді винуваті, піде, по слову пророка, у непредвидений плен. Навіть не знають, що їх чекає за те, що вони согрішили. Продовжається сьогодні чтення вчорашнє. У Битії, у 4 главі, сообщається об убійстві Каїном Авеля. Вчора було ясно сказано, що Каїн позавідував Авелю, але він не міг і не мусив вбивати свого брата, якщо б він помнив слово Бога. Бог казав Каїну: якщо ти робиш доброє, поступаєш по закону Божому, та твоє личко веселоє, ти сміло дивишся на небо, общаєшся з людьми, але якщо ти грішник, у тебе починають діла бути тайні, ти крадеш, кудись несеш, і очі твої опускаються. Но пам'ятай, грішник, гріх коло дверів тебе чекає. І якщо ти над ним не запануєш, якщо тот гріх, який тебе чекає і приготовляє тебе для будущих падінь, ти його не переможеш, він тебе побідить, і ти загинеш у гріхах і беззаконнях. Бо коли перед лицем всього світа ти не зломишся, не подаш себе, значить ти подлинний православний, істинний святий чоловік, а в вічності і наслідник Царства Божого. Амінь.